Чотири медалі у Запоріжжі. Протягом трьох днів у місцевому спорткомплексі «Запоріжсталь» провели одразу два чемпіонати України – командний та юнацький. У змаганнях брали участь більше тисячі представників королеви спорту з усіх регіонів країни. Спочатку медалі розіграли учасники командного чемпіонату. Найкраще серед кіровоградських легкоатлетів виступив Денис Тесленко. У перший день змагань наш земляк фінішував третім у бігу на 400 метрів. Потраплянням до призової трійки задоволений, результатом – ні, говорить Денис. Місце ми, звісно, довольні, але результат немножко не той, на який розраховували, на який були готові. Так як за тиждень до цих змагань, там же в Запоріжжі, я пробіжав немножко побыстрее. Коронна дистанція спортсмена – 400 метрів з бар'єрами, каже його тренер і батько Олександр Тесленко. Біг на 400 метрів у нас вспомогательна дистанція, не основна. Но зимой бег на 400 метров с барьерами не проводится, поэтому надо как можно выше поднять потолок скорости бега на 400 метров, чтобы весной и летом рассчитывать на поднятие личных достижений и в беге на 400 метров с барьерами. Ще одна об'єктивна причина лише третього місця Дениса Тесленка – невдале жеребкування. Досталась первая, самая неудобная дорожка. Самая крутая дорожка, и для там надо готовиться не один месяц, чтобы научиться вписываться в эти повороты, которые есть. В Кировограде, к сожалению, у нас нету ни виражей, ну и там это не подарок. Третє місце посів кіровоградський спринтер і в естафеті на 200, 400, 600 та 800 метрів, виступаючи у складі дніпропетровської команди. В естафеті я біжав 400 метрів, це другий етап естафети. Тоже была усердная борьба, хоть было непросто, потому что бежал я сразу через 50 минут после финала на 400 метров. Это же так нелегко, но в плане подготовки это очень было отличное, скажем так, усилие. Скажем, как говорится, лучшая тренировка – это соревнование. Еще одну бронзовую нагороду для Кировоградщины принесла Юлия Фирсова у потрійному стрибку. Це була перша медаль вчорашньої юніорки у дорослих змаганнях, розповідає головний тренер збірної області. Юлія Фірсова вперше зайняла третє місце серед дорослих. І це дуже радує, тому що це випадково вперше після юношеського спорту. В юношах вона була в призерах на чемпіонатах України по своєму віку неодноразово. А здесь, ну, пройшов длительний процес переходу із юношей в дорослі. У командному заліку чемпіонату збірна області вдвічі покращила свій результат порівняно з минулим роком, посівши 12-те місце. Вдало виступили наші земляки і на юнацькому чемпіонаті країни, який проходив у Запоріжжі через три дні після командного. З трибуну висоту Антон Мокряк став срібним призером чемпіонату із результатом 2 метри. Боротьба була напруженою. Особливо на висоті 2,05, коли я 2 метри взяв і вже перенесли на 2,05. Це кандидат майстра спорту. Ми залишились з хлопцями вдвох. Дмитро Нікітін, він майстер спорту України. З особистим рекордом 2,18. Стрибали 2,05 і обоє збиваємо. І я збиваю, він збиває, я збиваю, він збиває. І з третьої спроби, на жаль, у мене не вийшло взяти цю висоту, а він перестрибнув. І тому вже так вийшло, що він виграв ці змагання. Антон тренується у «Здюшор номер 2» під керівництвом Геннадія Здітовецького. Ще двоє його вихованців, хоча й залишилися без медалей, встановили особисті рекорди. Діти показали свої лічні рекорди. Пікаш повторив своє лучше досягнення – 190, був близько на 195. Дуже удачно виступила дівчинка Писарева Юля. Нас удивило, тому що на таких змаганнях такого рівня вона виступала вперше і встановила личний рекорд, показав результат 165, це перший взрослий розряд. У загальному заліку юнацького чемпіонату спортивна школа Олімпійського резерву номер 2 стала п'ятою серед 63 шкіл України. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.